тут у нас переконаний, що Сія пройде. Неважливо як. Валенсія, думаю, має додати, але у обох були складні матчі. І ось в тому, що андалусійці будуть у фіналі, у мене немає жодних сумнівів. Тут без варіантів. Тобто результат неважливий, команда просто сильніша, імпульсивніша, цікавіша і має навіть трошки більше варіантів з замінами, аніж Валенція. Валенція може навіть виграти в один м'яч, чи як там трапиться, але точно вона не пройде, на мою думку. Це логічно, саме тому, що клас у Севії сьогодні вищий. В другій парі, тут якраз брати індивідуальний клас, то він вищий у Юве. Це без сумніву, коли є Відаль, є Тевес, є Пірло, Буфон, ну, тобто люди зі світовим ім'ям. Але Бенфіка, як мінімум, не гірша у побудові гри і команда, яка дуже добре вміє змушувати суперника розкриватися. Бенфіка відмінно, до речі, проводить виїзні матчі. І з того, що я бачив, ну, такий більш-менш невдалий матч, це був тільки проти АЗ Алкмара. Нічого теж, навіть невдалий матч було зіграно 0-0. Тобто Бенфіка вміє здобувати результат і якраз тут, мабуть, я б швидше поставив на хитрих португальців. Окрім того, це було б справедливо. Ну, як на мене, справедливість в чому полягає? Не в тому, що Юве поганий чи проти нього вболіває, ні. Але фінал в Турині. Ну, це було б нечесно, якщо б одна команда-фіналіст мала б не просто перевагу, а всю перевагу, яку тільки можна взяти з того фіналу. Тобто фінал, Севія точно, ну і мабуть все ж таки Бенфіка.